Я думаю, що Росія дуже хоче якогось великого реваншу. Я думаю, вона його почала. Я думаю, їм не вдасться забезпечити своє суспільство впевненим якимось позитивним результатом. В нас, я впевнений, в нашій армії. Я думаю, ми будемо їх всіх потрошки зупиняти, розбивати і готувати свій великий котов. Реванш він зрозумілий. Я скажу вам чесно, ми вважаємо, що на Донбасі то він і не зупинявся. І він посилюється там постійно. І він посилюється щоденно у них або нові групи військових кадрів. Бо ми маємо бачимо збільшення кількості банків, тим не менше ми це бачимо.